волонтерські команди, які сьогодні існують в Україні, в принципі, їхня робота наполягає в тому, що вони обирають собі ділянку роботи і цілеспрямовано займаються збором коштів для допомоги одному, двом, ну, трьом, ну, невеличкій кількості підрозділів. Ми про це можемо говорити, тому що ми спілкуємося, ми відслідковуємо, ми спілкуємося з волонтерами, з бійцями, але...